запитання. Читаю вже третій раз, не годин розібратися, вже зрозумів. Перепрошую, я вище питався, чи можна хреститися в уяві, в думці. Як ви б пояснили слова Ісуса Христа, істинно кажу, ті, хто слухають отут моє слово, помре повік і побачить. Не помре повік і побачить. Ви трошки перекрутили. Це є Євангелія від Івана, де написано, істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне. І то, що повік не побачить смерти, тут треба розуміти. В Откровенні написано, і там саме головне, що друга смерть над ними не буде мати влади. Я не пам'ятаю попередні там стихи. І друга смерть над ними не буде мати влади. Діло в тому, що людська душа, вона вічна, вона не вмирає. Христос каже, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, ми перебуваємо в Бозі, і ми стаємося прибраними Божими дітьми. Ми можемо чинити гріх, ми за свої гріхи після смерті можемо попасти в чистилище, але ми вже точно будемо спасені. Тобто, як ми помремо, це буде так, як так, заснув, знаєте, в одному світі я пробудився, в другому. Тому каже, повік не зазнають смерти. Душа не вмре. А грішники, які є не розкаяні, навіть за життя, вони вже в Бога не вірять, відкидають, далеко від Бога є, але вони живі. І вони зробили страшні гріхи, убивства, ще там щось. Вони вже прокляті до смерти, до вічного прокляття в пеклі. Все, вже їм спасіння нема. Але вони живі. І Бог чекає до останнього подиху їхнього покаяння. Вони живі. Вони дихають. Але душа вже призначена до пекла. Але поки людина жива, поки жива, вона має можливість покаятися. Чому Бог каже, не убивай? Бо тому що цей період може бути періодом людини до покаяння. І як ми його уб'ємо, чи це буде хворий, що лежить там, ви кажете, ну лежить чоловік в комі, так? Коматозне состояння, він лежить в комі. Звідки ви знаєте, що там відбувається? З тою душею, коли людина в комі. Тому убивати її не треба, бо кожний подих людини живої – це є шанс на покаяння і шанс на спасіння. Коли вже умер, тіло відділилося від душі, душа зразу, та, яка в стані тяжкого гріха, вона зразу, як пилососом, її затягає до пекла. Ті душі, які не мають смертних гріхів, і сповідалися, і ще. Але десь якісь гріхи забули. Людина, вона може забувати. І вона не може попасти в рай, бо тому що нічого нечисте в рай не попадає. Але нема за що і до пекла. Тому є місце дочасної кари. Такий собі духовний душ, духовна ванна, духовна купіль, через яку ми проходимо і очищуємося. Скільки ми будемо в чистилищі, ніхто не знає, тільки Господь Бог, але це є вже, якщо попав в чистилище, це місце дочасної кари. Кара така, як у пеклі, тільки вона є дочасна. Вона має час, вона має межу, вона не є безкінечна. А пекло, воно є безкінечне. І хочу вам сказати, що ми не раз собі думаємо, що в пеклі там так страшно має бути, фест страшно. Не обов'язково фест страшно. Представте собі,
що ви взули свої гарні такі туфельки, розумієте? І, а там щось упало в туфлю. Якась там, скажімо, якась крупинка, невелика, якась там, така як пшеничка, так? Або кусок рису, або гречки там упало тобі у капець. Хтось там насипав, так? Ну, і ти взув і такий, ой-ой-ой, треба сі перезути. А представ собі, що не мож сі перезути. Всього-навсього. Трошки гречки впало в капець. А ти не можеш перезутися. І ти розумієш, що це не надовго, а назавжди. Але діло в тому, що буде боліти все за ті гріхи, які ти зробив. Кожен гріх має свою біль. Буде страдати все. Ціле тіло. Так як ви можете собі представити, що я пам'ятаю, мене раз малим хлопці отрутили в крапиву. Літо. Я в таких шортиках коротеньких. І ми там на велосипедах їздили, там ще десь. І щось, ну хлопці, щось там паці. І мене втрутили в крапиву. Крапива була вища від мене. Представ собі, літо, малий, із одягу тільки шорти. І мене втрутили в цю крапиву. Я був цілий, мене боліло все, так? Мені здавалося, що не було на мені ні одного такого місця на моїм тілі, щоб мене не боліло. І от представте собі, страждає тіло не від крапиви, а серйозніше від цього. І кожен, як та крапива мала якусь жильце, та кожний гріх буде мати своє жильце і буде своя біль. Від великого болю можна дістати анафілактичний шок, і людина може померти, якщо не дати її обезболюючи. Але біда, що біль у пеклі не може привести до смерті. Тобто, якби тебе не боліло, ти не вмреш. Анафілактичний шок не дає можливість душі бути в тілі. Душа виходить, тіло вмирає. А у пеклі не ся. Не може душа вмерти у пеклі. І тому оцей біль, може він, який би він не був, але як саме поняття, що він вічний, оце саме найстрашніше.